Слава Ісусу Христу! Сьогодні у Святій Церкві ми відзначаємо свято покладення чесної ризи Пресвятої Богородиці у Влахернській Церкві. Це свято коренями сягає 5 століття. Тоді царі, римські імператори, але то вони не в Римі, були в Константинополі, вони хотіли перетворити християнське місто Константинополь у місце паломництва і місце, де зберігаються найбільші християнські святині. Тому вони всюди їздили, і якщо знайшли якусь святиню, то вони дарували її цареві. І тому помпезно і урочисто переносили її до Царгороду. І там переважно у кафедральному соборі, у Святій Софії, складали. І ось так сталося, що в однієї родини вони знайшли в будинку такий кутик, де була у коробочці святиня якась, вони не знали що. І довго родина не хотіла сказати, виявилося, що Пресвята Діва Марія колись їм, їхнім предкам, подарувала свій одяг. І завдяки тому одягу колись одна із їхніх предків, вона оздоровилася. І тепер кожний раз в тому селі, коли приходили люди хворі, то вони прикладалися до цієї ризи. І дуже часто вони одужували. Бачимо, Ісус Христос забрав Пресвяту Діву Марію із душею і тілом до неба, коли відкрили могилу, в якій поховали були Пречисту Діву Марію, то тіла її не знайшли. А апостоли вже мали такий досвід, тому що одного разу відкривали могилу Ісуса Христа. І вони спочатку не вірили, що Ісус воскрес. І їм треба було дуже багато зусиль, щоб повірити. Ісус їм з'являвся, показував, доказував. І ось вони вже знають, що люди, вони не пропадають. Що Ісус воскрес, і так само Він з собою забере всіх. І тому, коли вони відкрили могилу Пресвятої Діви Марії, там її не знайшли, то вони знали, що насправді сталося. Що Ісус забрав її із собою разом з душею і тілом. І вони носили в серці це, але збереглося дуже мало матеріальних знаків, пов'язаних із Пречистою Дівою Марією. Адже пройшло більше як 400 років, і знайти такий матеріальний знак було дуже великим чудом для християнської тодішньої держави. І саме тому вони, державна влада, вирішила перенести в цей матеріальний знак присутності Пресвятої Діви Марії до столиці, але вирішили теж не просто скласти його разом з усіма іншими реліквіями, а побудували на березі Босфорської протоки, побудували нову церкву в такому районі міста, який називався Влахерна. І тому то церква на Влахерні. І ось тоді урочисто склали, а ми знаємо про цю церкву, тому що дуже часто звертаємося знову і знову до подій різноманітних. Бо коли якісь небезпеки ставалися у Царгороді, то тоді люди йшли в цей район Влахерну до Пресвятої Діви Марії. І ось наш храм посвячений покрови Пресвятої Богородиці. Це саме в цій церкві, біля цієї ризи, молилися люди, коли Пресвята Діва у видінні увійшла і покрила покровом увесь зібраний народ. І це було знаком, що все місто врятується перед ворогами.
Тому що такий матеріальний знак присутності Пресвятої Діви Марії був покладений і для цього спеціально побудована церква, тому і з'явилося таке свято, щоб ми з вами завжди пам'ятали. Бо бачимо, людина, вона потребує теж і якогось матеріального знаку. Не вистачить говорити тільки про любов. Якщо хтось буде казати, як він іншого любить, багато разів, і переконувати в цьому, але він не вийде на зустріч, не допоможе, не вміє прощати, не вміє якимось чином догодити, щоб тому, кого він любить, було добре, то ми запитаємося, в чому тут любов полягає. Завжди мусить бути якийсь зовнішній знак. І так, зовнішніми знаками Ісус Христос приходить до нас, тому що саме тіло Ісуса Христа, в якому Він воплотився, це такий знак присутності Бога між людьми. Тому що не вистачить, як в протестантів, вони говорять, що ось ми до Бога безпосередньо, ми до Нього молимося і все інше. Звідки ти знаєш, що ти спілкуєшся з Богом, а не сам зі собою? Адже Ісус Христос, Бог, для того, щоб людину спасти, сам став людиною, щоб до неї промовити і щоб вона почула Його голос. Тому бачимо, ці матеріальні знаки важливі. І так церква є знаком Божої присутності. Звідки ми знаємо, що Бог до нас прихильний? Бо ми б собі можемо думати, що захочемо. Тепер війна. І багато людей сумніваються, чи Бог прихильний до нас тоді, коли діються такі жахіття навколо нас. І коли стільки знущань, і смерті, і страждань. Але, дорогі сестри і браття, для того, щоб ми поєдналися з Богом, що необхідно? Мати чисте серце. І тому варто прийти до храму і приступити до святої тайної сповіді. І у святій тайній сповіді теж є матеріальний знак. Добре, не зовсім матеріальний, але там священник говорить людині так, щоб вона чула. Я тебе прощаю і розрішаю від твоїх гріхів. І гріха більше немає. А другий матеріальний знак – це Пресвята Тайна Євхаристії. Ісус Христос не просто, як би ми сказали, духом залишився, щоб ми лишень духовно Його відчували. Він приходить до нас під видом хліба і вина. Для чого? Та щоб ми могли до Нього доторкнутися. І якщо комусь здається посеред усього воєнного жахіття, що Бог людину або Україну покидає, то ось Він біля тебе, Він тебе обнімає і Він тебе цілує. І значить те, що нам може здаватися, воно неправда, бо правда в іншому. Бог не покидає своїх дітей і в радощах, але і в труднощах. Ну і нарешті, покликання людини прожити на цій землі у єднанні з Богом. Але, як каже сам Ісус Христос, я йду від вас, щоб приготувати вам місце, бо в домі Отця мого багато жител. Десь там написали, що придумали нові препарати. Одним словом, люди дуже серйозно турбуються про те, щоб якомога довше прожити на цій землі. Кажуть, людський організм, він розрахований, якщо б ми так дуже не зловживали різними всілякими справами, то тоді організм розрахований на 120 років життя. Але з'явилися такі препарати, що вже будуть люди жити 180 років. Я думаю, я не доживу до того, на щастя.
Але уявіть собі, добре, і що, хай буде 1000 років, що ти будеш тут робити 1000 років на цій землі? Що будеш робити? Святе Писання каже, око не надивиться баченим, вухо не наслухається слуханим. Тому що, що би ми тут не осягнули, все одно ми завжди будемо почуватися не зовсім щасливим. Розуміємо, що не в цьому, що ми осягаємо на цій землі щастя. І тому, дорогі сестри і браття, Бог не покидає навіть тих людей, які відійшли з цієї землі. І так, як Він взяв Пресвяту Діву Марію з душею і тілом, то так і кожного з нас Він запевнив у воскресінні. Але те, що сам Христос воскрес, ще нічого не означає. Христос воскрес для того, щоб дати воскресіння іншим. Якби Він сам воскрес, і все, на тому все зупинилося. Проте Він воскрес для того, щоб дати воскресіння іншим. І образ Пресвятої Діви, яка з душею і тілом взята на небо, а нам тут залишила знак своєї присутності. Він сьогодні нам нагадує про наше покликання до вічності. І сьогоднішня служба, вона за покійних, бо єдиний спосіб, яким ми можемо сьогодні спілкуватися із тими людьми, які більше не на землі, але не означає, що вони пропали. Це молитва і наша жертва. Оце внутрішнє переконання, що людина не пропадає, та жодна не пропадає, але осягає і свою мету, і вічне життя, і вічне щастя у зустрічі з Богом, у зустрічі з цілою великою Божою родиною у воскресінні. Ось що сьогодні нас збирає і нас підбадьорює. Звичайно, що війна і різні небезпеки, вони зроджують страх. Але правдива віра, вона долає будь-який страх. Сьогодні ми дякуємо Господу Богу і Пречистій Його Матері, що вони опікуються з нами і з нами завжди, між нами завжди залишають оці знаки. Що то не лише якісь слова, які можемо не почути, забути, а це знаки, які точно нам говорять. Бог нас не покинув, Він біля нас. Бог нас веде до вічного життя, до воскресіння. І всі ті, яких ми любимо, вони живуть із Богом. Бо як сам Ісус Христос запевнив, я йду приготувати вам місце у домі Отця мого багато жител. У цій вірі і в цьому переконанні ми сьогодні єднаємо свої серця у молитві за наших покійних, а й одні одним нагадуємо і таке свідчення завжди їм подаваємо, що віра нищить всякий страх, тому що наше призначення, як і Пресвятої Діви, у воскресінні і вічному житті в домі Отця, де багато жител. Слава Ісусу Христу!